Добрий день, друзі! Прізвище Кілман дуже швидко облетіло український інтернет. Все після того, як Андрій Шевченко заявив, що він стежить за цим гравцем. А ми подумали, хто ще з українських легіонерів може підсилити збірну України? Можливо, не зараз, а через декілька років. І обрали для вас декілька прізвищ. Тож, давайте дивитись, а ви не забувайте про акції від наших партнерів. Компанія Parimatch дарує бонус 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Всі деталі в закріпленому коментарі під відео. Мабуть, одне із найпопулярніших запитань про молодих українських легіонерів – це «Хто такий Ерік Шуранов?». Про цього 18-річного футболіста зараз дуже багато говорять у контексті того, за яку збірну він хотів би виступати. Ерік народився у Німеччині, куди його батьки переїхали ще на початку 2000-х. Десь трішки дивно чути про національну команду, адже Ерік ще не грав в офіційних поєдинках за молодіжну збірну України. Його викликали на вересневі матчі збірної U21, але зіграти довелося лише у спарингу з Донецьким Олімпіком. Ерік, ну ти нове лицо такої збірної України, як взагалі обосновався? Да, хорошо, пацани хороші, як мене хорошо розпіняли. Як тебе дебют? Звісно, хотілося б забити, але головне, що команда виграла. Да, хороша гру показали. Все так, сповнені, що тренер хотів. Що необычного може бути в нашому футболі для тебе? Ти всю життя в Германії, так? Да. Не так, як. Ми як много держим м'яч, так, много как бы, касання ми тут не робимо. А в Германії у нас, наоборот, так більше беруть на себе гру. А тут так в касання граємо. Талановитий хлопець, порадив нам Володимир Ізерський. Ми ще відмітили його, да? Бачили хлопця дуже хороші показники, він багато забиває, тому я думаю, це наше, мабуть, майбутнє. Але погодьтеся, 28 голів у 39 матчах за юнацькі команди Нюрнберга просто змушують думати про перспективу. Ерік вже навіть отримав 17 хвилин ігрового часу у двох матчах першої команди Нюрнберга. На Шуранова претендує Німецький футбольний союз. За нападником вже спостерігають Баварія, Гофенгайм та Лейпциг. Еріка характеризують як потужного нападника штрафного майданчика, здатного виграти боротьбу і знайти хорошу позицію для удару. Він не дуже високий, але головою забиває нерідко. Мабуть, про виклик до національної збірної говорити ще зарано. Тим більше, що сам Ерік ще не вирішив, за яку країну хоче виступати. Але запам'ятати цього перспективного нападника все ж варто. Українець у Ювентусі – це не жарт. У старої сеньори справді є наш співвітчизник. Микита Власенко – уродженець Донецька. У 6 років він опинився у Швейцарії. З 12 років виховувався у Лугану, а вже у 2019 році його викупив Ювентус. Микита виступає на позиції центрального захисника. У минулому сезоні він відіграв 16 поєдинків за молодіжку Ювентуса, 3 з яких у юнацькій лізі УЄФА. Власенка не стали тримати у молодіжній команді і відправили в оренду до Сіона. Проблем з адаптацією бути не повинно, адже це його друга батьківщина. Микиту навіть називають в Італії натуралізованим швейцарцем. А що ж із перспективами у збірні? Власенко вже відіграв 2 матчі за збірну Швейцарії U19 і 1 поєдинок за U21. Якщо буде бажання у тренерського штабу збірної України, то 19-річного захисника ще можна спробувати переманити до національної команди. Але чи хоче цього сам Микита? У німецькому Шальке є одразу двоє українців. Почнемо з нападника. Історія Ігаля Брука досить цікава. У 96-му році його батьки перебралися з Луганської області до Ізраїля. Там і народився Ігаль у 2002 році. Але невдовзі уся родина приїхала до Канади. Саме там Брук і розпочав футбольну кар'єру. Виступав за юнацькі команди клубів Mountain United та Vancouver Whitecaps. А далі були перегляди у Шахтарі та Баварії, інтерес від Манчестер Сіті і переїзд до Шальке. Меня агент вызвал в Баварию. Так я пошел в Баварию, в Мюнхен. И я там был 10 дней, и я там хорошо тренировался, я тренеру понравился, то все. Но так как бы нехорошо, нечестно получилось, потому что я прошел в конце сезона, и в следующем году был новый тренер, Мирослав Клозе.
И он меня не смотрел в течение этого просмотра, и мне тренер типа сказал, что ты мне очень понравился, но это не зависит от меня, это зависит от этого нового тренера. Он сказал, я как бы могу сказать свое мнение, но все зависит от него. И он меня, конечно, как бы не захотел, потому что что за какой-то канадец приехал в Канаду, он лучше возьмет немца какого-то, которого он знает и смотрел. Так что после этого момента мы вернулись в Канаду, и родители решили, что я не могу еще один год играть в Канаде, потому что там нечего делать. Так что они меня отправили в футбольную школу в Англии. Ну вот после нашего турнира в Чехии, после второй игры к моему отцу подошел скаут с Манчестер Сити, и он сказал, что он очень был заинтересован над мной, но и он с нами разговаривал после второй, после последней, третьей игры. И мой отец еще на связи с ним, но из-за того, что мне в то время не было 18, у меня нет европейского паспорта, паспорт, который сейчас Евросоюза, я в Англии не мог играть за какой-то профессиональный клуб. Так что это путь не получилось. Владимир Иванович Езерский услышал про это все, конечно же, и он сказал, что я не могу продолжать играть в Канаде, что мне надо найти какой-то клуб. Так он меня отправил в «Шахтер». Я тренировался с дублем неделю, и я им очень понравился. Они хотели меня подписать, но родители решили, что это не был правильный шаг для меня оставаться в «Шахтере». И после этого момента агент с Германии услышал про меня, и он меня пригласил в Германию на просмотр в Хоффенхайм, в Вольфсбург. И в конце концов я решил оставаться в Шальке. Ну, я не знаю, родители считали, что я как бы не смогу прожить в Украине, и то, что я как бы привык для канадской жизни, и быть около океана, и то, что все добрые, а то, что в Украине там как бы все очень жестко, и то, что я не смогу... Не виживу, як би. Галь встиг взяти участь лише у двох поєдинках Шальки. Змагання призупинили через пандемію. Цей хлопець вже грає у юнацькій збірній України і не приховує, що хотів би виступати за національну команду. Я тільки грав один раз за збірну. Я надіюсь, в кваліфікації в Ізраїлі в следующем году, якщо не відмінять, я зможу себе проявити і показати, наскільки я способен, щоб мене визвали в U21 збірну, і потім, якщо там хорошо, теж себе покажу, наконец-то в національну збірну. Ще один українець, який знаходиться у структурі Шальки, це 17-річний Богдан Шубін. Він народився у Донецьку. З 2009 по 2015 роки був у системі Шахтаря, але потім переїхав до Німеччини. За юнацькі команди Шальки виступає з 2018 року. Грає на позиції центрального півзахисника. Всього за німецький клуб провів 24 поєдинки, відзначився одним голом та одним асистом. Шубіна вже давно викликають до збірної України U17. Грав і у товариських матчах, і у відборі до чемпіонату Європи. Всього 8 поєдинків. Шубін працює у збірні U17 під керівництвом чемпіона світу Олександра Петракова. До речі, сам Петраков в одному з інтерв'ю розповів, що у Шубіна була пропозиція виступати за Німеччину. Але він її відхилив, бо хоче грати за Україну. Хороша мотивація, чи не правда? Мабуть, лише справжні фанати італійського футболу дивилися матч другого туру серії А між Міланом та Кротоне. Саме в цьому поєдинку на лавці запасних Кротоне опинився українець. Це Серджіо Якубів. Йому 18 років, він центральний захисник. Його батьки походять із Західної України. У тому матчі Якубів на полі не з'явився і більше не потрапляв до заявки дорослої команди Кротоне. Натомість у молодіжній команді він – гравець основи. У минулому сезоні відіграв 17 поєдинків та навіть відзначився голом. У нинішньому сезоні Якубів відіграв лише один поєдинок і вибув на тривалий термін через розрив хрестоподібних зв'язок. Цього хлопця почав викликати до збірної України U17 Володимир Єзерський. У нього Якубів зіграв вже 2 поєдинки. За цим гравцем також варто стежити. Друзі, напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про цих хлопців. Чи змогли б вони підсилити збірну України? Ну і, звичайно ж, не забувайте про бонус 2,5 тисячі гривень на перший депозит від компанії «Parimatch». Всі деталі в закріпленому коментарі під відео. Ну а нам поставте лайк, підпишіться і залишайтесь на зв'язку із футболом. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футбол.Хаб».
Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.